16 липня набуває чинності закон з нововведеннями про забезпечення функціонування української мови як державної. Театри та кінотеатри зобов'язані проводити покази українською або забезпечити дублюванням, озвучкою. Культурні заходи мають проводитися виключно державною мовою або бути оснащені синхронним перекладом. Усі, хто претендує на посаду в органах державної влади, мають скласти іспит на рівень володіння українською і отримати спеціальні сертифікати. Будь-яка держава повинна відстоювати свою державну мову, в тому числі і Україна. Колись Олесь Гончар сказав, що мова – це доля нашого народу. Вона залежить від того, неревно ми всі її підтримуємо чи не підтримуємо. От треба кожному із нас ревно її підтримувати. Залежно від порушення, передбачена відповідальність у вигляді штрафу до 8,5 тисяч гривень. Ця норма набуде чинності 16 липня 2022 року, тому ми маємо час на вдосконалення володіння державною мовою.